У Черкасах обласний краєзнавчий музей може втратити своє фондосховище разом із безцінними експонатами. У чому причина, з'ясовувала наша черкаська знімальна група. Навіть у будній спекотний день у Черкаському краєзнавчому музеї багато відвідувачів. Ціна квитка мізерна, а подивитися тут є на що. На трьох поверхах експозиції з продавних часів і до сьогодення. Та Валентина Олексіївна веде нас туди, куди навіть привілейованих гостей не пускають. Вона головний зберігач музейних фондів. Фондосховище знаходиться у цокольному приміщенні площею 860 квадратних метрів. Свята святих музею більше нагадує бомбосховище радянської епохи. Понад 1500 експонатів зберігаються не в сейфах, а у лакованих шафах 80-х років. Тут і унікальна колекція вишитих сорочок та рушників, і гусарські обладунки, та найцінніше стародруки. Перепис Пересопницького Євангелія 16 століття та єврейські тори, написані на пергаменті. Якимсь чудом чином вони збереглися в нашому музеї? Ну, зараз уже не можу я сказати, хто був ця людина, яка зуміла їх сюди, замість того, щоб десь там їх палили їх чи знищували, зберегла їх, принесла сюди. Та тепер ці стародруки може знищити волога. Витяжки ледве працюють, крім того, сховище постійно підтоплюють смердючі води каналізації, яка систематично прориває. Щодня Валентина Олексіївна проводить заміри, і вони невтішні. 81%. При нормі до 65. Цим проблемам вже півтора десятиліття. Весь цей час грибок поступово прибирається з фондосховища і вже дістався навіть оглядових зал. Прориви каналізації, прориви тепломереж – це є нормою для цього музею вже. Зараз взагалі система кондиціонування не працює. Самотужки боротися із проблемами краєзнавчий музей не може. Не вистачає фінансування. В обласному департаменті культури лише знизують плечима. Мовляв, на реконструкцію внутрішніх мереж потрібен не 1 мільйон гривень, а їх в бюджеті поки що немає. Там необхідні архітектори, будівництво, і вони мають дати свою оцінку тій проблематиці, яка там зараз існує. Тільки після висновків комісії, кажуть чиновники, можна буде розглядати питання про виділення грошей на реконструкцію мереж. Однак вже з наступного бюджетного року. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер», Черкаси.